Радник міського голови Марія Мазур разом з провідним інспектором відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петром Лютенко провели комісійний огляд міста з метою перевірки його санітарного стану після того, як були зроблені майданчики і встановлені семитонники. Огляд розпочали з центру міста. І тут уже можна помітити, що невідповідальні господарі викидають сміття в непризначеному для цього місці. І навіть не задумуються, що це стихійне сміттєзвалище знаходиться біля навчального закладу. І вчителям та дітям, м'яко кажучи, неприємно спостерігати за таким безладом. Як ви вважаєте, чому тут і хто тут викидає сміття? Ну, жильці, мабуть, скоріше всього. Ну, це некрасиво, це школа, це діти тут ходять, ці памперси. Ну, воно геть неприємно дивитися на це. Тобто викидають не тільки листя і побутові сміття? Да. Тобто зі школи і тільки листя. У нас є контейнер, які, ну, бумажки, це все ми викидаємо. У нас є контейнер, кожен понеділок приїжджає, машина забирає. А тут, ну, ми тільки листя викидаємо, а це вже жильці викидають. І як їм не стидно, ну, проходити оце от, і їм же ж во двор це сипеться. Вчителі разом з учнями прибирають територію навколо школи, щоб всім громадянам було приємно і затишно ходити по вулицях нашого міста. Тому я ще раз до вас закликаю, майте совість, люди, не смітіть там, де не треба, будь ласка. Потрібно додати, що неподалік встановлені відеокамери. Отож, ті, хто буде продовжувати викидати всякий непотріб деінде, буде оштрафований на підставі статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф чималий – 1700 гривень. Тож, перед тим, як забруднювати територію, на якій самі живете, подумайте. Наступним був район Черемушки. Тут все було чисто. Відчувається, що люди вже звикають великогабаритне сміття викидати в семитонники, а побутове в контейнери. Після цього оглянули мікрорайон цукрового заводу. І тут нам відкрилась не найкраща картина. Адже під самим контейнером стояло побутове сміття. І незрозуміло, чому так важко було викинути його в потрібне місце. Мабуть, люди недобросовісні. От, тако, вийшов і кинув. Куди кинув, і сам не знає. І пішов. Чи пішла, чи пішов. А треба ж думати, куди кидати, щоб не було цієї звалки. Тому що дорога, прибудинкова територія, люди прибирають чисто, гарно. От. А оцей краєвид нікому не потрібний. Наступним був район залізничників. Потрібно зазначити, що тут уже кругом стоять семитонники для великогабаритного сміття і опалого листя. І як ми побачили, результат відчутний. Кругом чисто, а місцеві мешканці досить правильно викидають сміття. Тим самим і територію не засмічують, і все виглядає охайно. Змінилося і в кращу сторону, бо поставили цей контейнер, це стало цивільно, це стало дуже красиво, по-європейськи. І нема тих гор мусору, що були тут завжди. І люди звикають до цього потихеньку, і ми йдемо в Європу. Наші жителі району дуже вдячні міській владі за те, що вони потурбувалися про наш добробут, про те, щоб в нашому районі було чисто, зручно і гарно. Підсумок рейду підбила радник міського голови Марія Мазур. Сьогодні об'їжджали Черемушки, селище цукрового заводу і район залізничників. Ми зустрічалися з людьми, дивилися, дійсно, як вплинуло на ситуацію дійсно санітарного стану. Це, що я говорила, то треба сказати, що таке покращення є, і велике покращення. Люди помірковано кидають сміття туди, куди потрібно. Люди про це теж говорили. І з того всього, що ми бачили, якщо підвести підсумки, то на найкраще це, звичайно, ситуація в районі залізничників. І тому сьогодні ми вдячні тим людям, які розуміють нас, які роблять все можливе, щоб місто було затишним, чистим. Я думаю, що з часом ми куди не поїдемо, то ситуація буде вирівнюватись і буде дійсно чисто, красиво і охайно. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.